Всім привіт, з вами Everything Sync і дорогі друзі. Сьогодні будемо реагувати на представників Португалії на Євробаченні 2026. І це у нас Бандідос до Канте з піснею Роза. Дорогі друзі, як ви знову бачите, я знаходжуся ще не в себе вдома. Я ще в аеропорту в Швеції, але вирішив взяти реакцію. А чому ні? Ще 3 годинки у мене до мого відльоту, тому давайте вже реагувати на Португалію. Поїхали! Так, ну в Португалії великого вибору не було. Там були тільки 2 людини, які могли поїхати. І одні з них Бандідос до Канте. Зараз слухаємо. Такі відразу, як я кажу, завивання. 5 вокалістів. Ну, давайте слухаємо. Вони перемогли саме по голосуванню глядачів, у них було 12 і 10 від журі. Тому, скажімо так, такі переможці окей. Добре, совокупність голосів, це суміш, звучить добре. О, ну такий, знаєте, типовий вайб Португалії. Не знаю чому, трішки мені нагадує, знаєте, я знаю, що це Португалія, це їхні всі вайби, але мені завжди чомусь Португалія нагадує, не знаю, якісь вайби Туреччини, такі легенькі. Але добре, слухаємо. Ну така, як завжди, знаєте, балада португальська. Оці якісь такі кружечки. Цікаво, що це значить? Це типу сонце? Захід сонця чи що це? Аранжування таке дуже приємне, знаєте, таке легеньке, багато в інструментал. На фоні ніби картина намальована, знаєте? Отак пальчиками іноді малюють художники. А, це вже приспів. Ну, трішки скудновато. Я якби загалом не люблю, якщо чесно, робити на відбір Португалії реакції, бо більшість пісень просто, на жаль, не для мене. Але тут бачимо 5 чоловіків. Вокально добре, але просто пісня, ну, на жаль, не мій смак. Але я впевнений, що на самому Євробаченні, так як це було у 2025 році, 2024 не кричи. Я роблю реакцію. Полюблять. О, жіночка. І опять скрипка. Подивіться, знову скрипка. Це рік просто ніби спеціально для Австрії вибрали скрипки. В усіх переможних номерах. Ну, не в усіх, а в більшість. Ну, я думаю, що це, знаєте, як завжди, потім на Spotify може залетіти, так як це було з Напа. Ніхто цього не очікував. Але, ну, Португалія. Якби, я розумію вашу позицію і всіх артистів, які хотіли, скажімо так, вийти з Євробачення і залишити такі 2 учасника. Але, ну, нудна пісня, ну, на жаль. О, з трояндочкою, знаєте, Белла 2.0, тільки що з білою трояндою. І кінець, дорогі друзі. А отже, друзі, це були представники на Євробаченні 2026 від Португалії. Ну і давайте поговоримо. Приємний вайб португальською, таке легке аранжування. Окей, 5 хлопців, 5 чоловіків. Такого на Євробаченні давно вже не було. Але, дорогі друзі, ну, якби, ну що ще варто додати? Класно, що є оцей, знаєте, такий дух країни. Треба буде починати про що пісня. Але, ну, скудновато. Ну, на жаль, знаєте, я рік тому, наприклад, теж спочатку сказав, що Напа для мене трішки скудноваті. Але потім полюбив. Можливо, з цією піснею буде так само. Але, на жаль, зараз, ну, не бачу взагалі якби шансу в Португалії. І навіть можна зарікнутися на те, що, можливо, це буде NQ. Але Португалії зичу тільки як найкраще. Можливо, ці хлопці покажуть щось, знаєте, щось такого на сцені. Таке, знаєте, душевне, більш креативніше, що ми скажемо, вау, оце воно, оце, дорогі друзі, воно. Хоча Португалія не завжди змінює, знаєте, свої номери, тому що вони все і залишаться, але буде більш масштабніше. Ну, але так, знаєте, з плюсів це все, тому що загалом пісня для мене просто, ну, не моя. Дуже така, знаєте, затягнута.
Ну от не вистачає мені знати якоїсь родзинки. І якщо ви граєтеся так в це до щось душевне, то щоб ще більше відкрити душу. Вона, знаєте, от як я люблю говорити, от просто пряма, от пряма. Від початку пісні до кінця, от вона йде, ну от просто пройшла і все. От я навіть не запам'ятав її, якщо чесно. Хоча голоси приємні у хлопців, мені приємно це було слухати. Ну, але це все. Це все, дорогі друзі. Ну, скажу прямо, скоріше за все, це буде у мене десь в ботомі, на жаль. Тому, дорогі друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте за цей трек, чи вам подобається, чи ні. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк, натиснути дзвіночок, підписатися на мене, буду вам щиро вдячний. Подивіться мої попередні відео, там вже просто, дорогі друзі, багато всього. І, звичайно, ми закінчили сезон відборів національних для Євробачення 2026. Це були останні країни, які зробили відбір. Більше не буде. Тепер чекаємо на країни, які просто нам покажуть своїх представників і пісні. А з вами був Everything Sync і до наступних відео.